Євген Парамонов – краєзнавець, педагог, громадський діяч. Любить своє місто і намагається зробити його кращим. Він – автор багатьох програм і проєктів, спрямованих на розвиток Миколаєва. Доброго вам ранку! Доброго ранку! І от сьогодні відбудеться презентація такої ось книги «Окупація», про окупацію Миколаївщини. Я так розумію, це і історичні якісь дані, і спогади очевидців. Звичайно. Кожен відзначає день визволення Миколаєва по-своєму. Я його відзначаю тим, що видаю першу свою книгу, яка зветься «Окупація. Не героїчні спогади про героїчне минуле». Угу. Як збирали дані? Ці дані переважним чином я отримав від батька, від матері, які волею долі опинилися в Миколаєві під час окупації. Вони були тоді підлітками. Батьку було 11 років, мамі 13. Коли прийшли сюди окупанти, зайняли місто, і вони почали впроваджувати тут нові порядки. От про те, що робилося у місті в цей час, ця книга. Це не героїчні спогади, розумієте, я дуже обережно відношуся до того питання, коли з війни починають робити якийсь пафос. Війна – це не героїка, це жах, перш за все. Мої батьки до останніх років свого життя, основні спогади були жахливі. Вони згадували цей період як основне почуття – жах. Ну, мабуть, війна у всіх такий спогад на війні. Героїзувати війну – це злочин, який переважним чином беруть ті, кому ця війна вигідна. Розумієте? Я не буду вказувати, хто, що, всі, хто грає у війну, вони грають у жах. І розплачуватися це, звичайно, будуть не вони, а ті, кого вони посилають на фронт. Наскільки я зрозуміла із змісту, в книзі описується період повністю від початку окупації до останніх днів і навіть наслідки, які відбулися. Так, точно. Значить, з 16 серпня 1941 року по 28 березня 44-го року, але там є ще період перед окупацією і є період після окупації. Накануні, да. Він називається «Розплата». Справа в тому, що ті люди, які вчинили злочини на території нашого міста і Миколаївщини взагалі, їх контрозвідка потім відловила на території Польщі, на території Східної Прусії, привезли сюди. В Муздрамтеатрі був суд, їх судили от в приміщенні українського театру. 7 чоловік отримали смертну кару. І ще декілька різні терміни ув'язнення. Це ви також від батьків знаєте, чи вже як по спеціальності? Знаю від батьків. Мій батько був, коли вішали німців, які тут вчинили злочини. Їх повісили, вони висіли всю ніч, а було холодно, і трупи закачаніли, а хлопці, знаєте, як хлопці, з сусіднього двора хлопці взяли палки і давай ці трупи розкачувати, вони гайдаються, б'ються один об одного. Боже, от, такі розваги були в Миколаєві в 46-му році, коли судили цих злочинців. Що для вас є оцей день, 28 березня, день визволення Це день визволення, це день волі. Склалася наша доля після цього своєрідно. Казати про повну волю може лише індивідуум, одна людина. Можна бути вільним навіть у в'язниці, розумієте? І можна бути невільним, коли тобі дозволено досить таки багато у житті. І ти цим користуєшся і кажеш, що немає волі. Треба чітко відрізняти волю від анархії. І дивіться, саме сьогодні, вчора і завтра будуть відбуватися ряд подій в Миколаєві, будуть відзначати цей день, кожен по-різному, в тому числі будемо презентувати книгу. Як ви відноситесь до таких заходів, наскільки вони потрібні, важливі для сучасної молоді, зокрема, от, нагадати ще раз ту історію? Це надзвичайно важливі заходи,
І дуже б хотілося, щоб в нашому місті вони пройшли спокійно, без різних екстремістських випадів з боку радикальних якихось груп і таке інше. От. Я думаю, що згадувати цей період треба, треба знати, що відбувалося. До речі, у цій книзі дуже багато фактів, які друкуються вперше, багато чого невідомо. От. Але ще краще, якщо люди, які хочуть почитати цю книгу, прийдуть на презентацію. Так, давайте проанонсуємо, що презентація відбудеться сьогодні. Сьогодні о 16-й годині починається презентація моєї книги. Окупація. Негероїчні спогади про героїчне минуле. А де відбудеться? Вона буде відбуватися у приміщенні науково-педагогічної бібліотеки, вулиця Адміральська, 31. На першому поверсі заходите в хол по правому коридору до упору. На презентації буде те, чого не можна вмістити в книгу. Там буде німецька кінохроніка «Die Deutsche Wochenschau» в перекладі, буде відеоряд. В перекладі з німецької. Я не можу сюди вкласти відеоряд. Там буде показано, як захоплювали Миколаїв, як в наші краї приїжджав Адольф Гітлер. Там буде показано унікальний кадр, його ще ніхто ніколи не показував, як німці взривали завод 61-го комунара. Там є момент, ролик всього 5 секунд йде. Взрив не може бути довгим. 5 секунд і рушаться елінги, крани. А де ви знаходили ці дані? Де знаходили цю всю інформацію? Дуже в різних містах, місцях. Основна інформація йде від очевидців, від батька, від матері, яку в 43-му році угнали в Німеччину. І вона там була як рабиня в Німеччині. Працювала на Бауера на селі. От. Потім їх визволили американці, передали нашим, наші привезли сюди їх. Вони, верніше, самі добиралися. От. Ці дані збиралися від тих, хто бачив все це. Це написано не на замовлення, не для обслуговування якоїсь ідеологічної концепції. Це дуже побутово. Скільки, можливо, працювали над цією книгою? Тому що можна ж, як ото, натхнення прийшло? Ні, і одразу, це або збиралося дуже довго, і потім просто було акуратненько так описано. От. Систематизовано, так. Да. І на презентації що ще буде? Буде показано, як визволяли місто Миколаїв, як сюди заходили радянські вже війська, от, у що було перетворене місто. Значить, було проведено цілу серію вибухів по вулиці Радянській і в цілому по місту. Шухівська вежа, яка розташована поруч з вами, вона була підірвана і місто сиділо без води протягом до грудня 44-го року. У вас навіть на основному зображенні. Якщо це видно, я не знаю, видно чи ні. А ви давайте мені, я буду показувати. Давайте. Шухівська вежа лежить на боку, а поруч там далі, як її підіймають тросами. Ну, це багато інформації взагалі цієї є ще і в різноманітних джерелах. В інтернеті можна знайти, як то кажуть, хто цікавиться історією. Фотографії з інтернету. Хто цікавиться історією, той дійсно може знайти, може згадати і всю історію. У вас навіть це зображення є от на обкладинці. Не кожен день Шухівська вежа лежить на боку. Але, наскільки я знаю, її відносно швидко відновили, хоча вже більше не так використовували. До 58-го року її використовували, а потім пройшла зовсім інша система забезпечення водою міста, от, і вона стоїть вже як пам'ятка. Дякую вам, що ви до нас завітали. Давайте нагадаємо глядачам, коли буде і де відбудеться презентація книги. Ще раз, сьогодні о 16-й годині буде презентація книги у науково-педагогічній бібліотеці, вулиця Адміральська, 31, через дорогу від Вічного вогню. Я думаю, що ті глядачі, які слідкують за новим днем, обов'язково знають, де все знаходиться, тому що ми неодноразово анонсуємо подібні заходи. І я так переконала, що багато хто відвідував такі заходи.
Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за корисну і цікаву інформацію. Сподіваюся, що глядачі долучаться до різноманітних заходів, присвячених 75-й річниці визволення Миколаєва. Це важливо, важливо пам'ятати, важливо пам'ятати своє минуле. Як то кажуть, хто не знає минулого, той не має майбутнього.